Марічка підфігурно розкладає товар. Тут її іграшки та книжки, які вже прочитала. Патріотичні аксесуари, каже, виготовляла разом з мамою. Марічка розповідає, вирішила так збирати гроші для військових, коли прочитала про схожу акцію дітей з Харкова. Я побачила, як діти з Харкова теж продають свої іграшки, і я захотіла долучитися. А збираємо ми військовим на тепловізор. У мене можна придбати приколки, іграшки, книжки. Марічка допомагає покупцям вибрати книжку. Розповідає, про що йдеться у кожній історії та для якого віку вона підійде. На продаж виставила і улюблену книжку. Кожен може стати принцесою. Там цікаві історії, і кожна історія не похожа. Всі історії різні і дуже цікаві. Синьо-жовтий прапорець у Марічки купила любов. Жінка переїхала до Бережан із Житомира. Наші діти-українці подають нам дорослим приклад. Щоб ми в свій час такі були мужні, і наші батьки, можливо, ми не допустили до такої війни. Дай вам, нам Бог і вам всім нам миру і гордість за наших дітей, таких маленьких. Купити іграшку прийшла однокласниця Марічки, 8-річна Ольга Семенець. Я хочу допомогти воїнам, які потребують допомоги від нас. Я скуплю все заради воїнів, і якщо б у мене було багато грошей. Продавати дівчинці допомагають батьки. Місце для торгівлі їй облаштували в центрі міста біля магазину, де працює мама. Кошти, які збере дитина, передадуть у волонтерський штаб, розповів батько Марічки Олег Підфігурний. Вона також захотіла долучитися, щось зробити для перемоги. Висловила таку ідею, а ми її підтримали і допомогли, чим змогли. Кожен працює як може, хтось зі зброєю в руках, хтось копає окопи, хтось допомагає волонтерам, хтось підтримує економіку, допомагає розбудовувати, відбудовувати. Кожен повинен вкладати свій посильний крок і свою допомогу. Жителька Бережан Христина Хиляк вибрала книжки для сина. У мене маленький синочок, йому 6 років, ми готуємося до школи і ми активно вивчаємо українську нашу літературу, українські наші казочки. І я придбала для нього такий золотий черевичок, де зображений якраз гетьман, козак і візок українських чудових казок. За покупку люди дають стільки грошей, скільки вважають за потрібне. Марічка пригощає всіх покупців пиріжками та цукерками. Пиріжки спекла волонтерка Наталія Беш. Ми з батьками, з мамою і з татом Марусі з першого дня печемо на фронт пиріжки, вареники. Нам все дитина допомагає з першого дня. Вона завжди нам все розкладає, все, що потрібно, по ящичках, які сухарики. Так що то саме перша волонтерка і саме менша. Я хочу побажати нашим військовим, щоб вони перемогли, щоб вони ніколи не здавалися, щоб Україна виграла. Соломія Строс, Богдана Савицька, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.